Там, де ногою так не вибиває, треба ближче підійти. М'яч не долетить до нього. От, бачиш, йому прийшлося добігати до м'яча назад. А це ж одразу ж треба бачити, що той ногою вибиває із відворіт. Правильно? Тож голова повинна працювати. Наша ход вперед думати. Ну. Бачити, хто подає. От зараз, нібито штрафний, да? Буде розводка. Де? Чекати, коли розвиток подій? Нічого подібного. Треба знаходитися в тій зоні, де побачили ви. От зараз. От на нього нібито йде м'яч, да? М'яч відскочить, не буде на нього. От віддає, хлопець бореться. От зараз може дати, ось у нього м'яч. Що він робить? О, гарно, видав дуже гарний пас. Дуже гарний. Але той не став подавати на фланг. І все. О, зараз буде штрафний. От він би міг зараз взяти і виконати штрафний. Тому що зараз штрафний буде тільки в ворота. Не буде на голову або ще щось. Ну якщо вже він не б'є, а хтось б'є, то він мусить стати там, напрямки перед вратарем, між м'ячом, і тоді він якби може спрямувати м'яч. Більше у нього шансів нема. Або чекати справа, або зліва на добивання, правильно? От він зараз справа пішов. А може треба було зліва? А треба посередині стати, от серед цієї стінки, розумієте? І там щось зробити. От зараз він вбігає, а його тримає за цей. Хопа, гол! Все. 3-2. Ну, бачите, він рванувся в правильному напрямку. Якби в тому, що він... Але ж могло бути і навпаки. Але саме головне, але, бачите, я хотів, щоб він біля стінки, але він відійшов від стінки, а потім в неї вірвався. І це, мабуть, теж було не неправильно.